Шановні представники засобів масової інформації, в той кризі, в якій зараз знаходиться Україна, не час розглядати поточне питання порядку денного. Люди вимагають змін у власному житті. І тому ми впевнені, що єдина цінність парламенту сьогодні – стати над партійними інтересами і зробити вибір. Ми знаємо, сьогодні єдиний вихід з політичної кризи, в якій знаходиться на сьогоднішній день країна – це дострокові парламентські та президентські вибори. Це дострокові вибори – це чесний шлях. Це можливість народу прямо сказати, який курс люди підтримують. І цей шлях вже пройшли українці декілька разів. Такий шлях був пройдений в 93-му році, 94-му році, 2004-му, 2007-му році. Президент на круглому столі сказав, що він не боїться дострокових виборів. Так хай доведе це на чесних виборах, які повинні відбутись. І у нас є впевненість в тому, що вони повинні відбутись в березні 2014 року. Я також хотів сьогодні звернутися до провладних депутатів. Вони повинні определити, де вони знаходяться, по яку сторону добра і зла. Ми звертаємось до них. Приєднуйтесь до нас. Не боїться, будь ласка. Ми вас захистимо і впевнені в тому, що ми зробимо все для того, щоб країна жила в кращих умовах, ніж сьогоднішній день вона знаходиться. Президент на сьогоднішній день рухає до Москви, і чутки розповсюджуються в тому, що він привезе гроші, він привезе знижку на газ, але просто так гроші і знижку на газ не дають. На яких умовах? І ми сподіваємось, що це не буде здача національних інтересів України.